Зробили проєкт, виставили на конкурс на фінансування з фонду регіонального розвитку і пройшли конкурс, нам включили нас в програму фінансування. Цього року нам дають 3 мільйони. Старт робіт – це буде демонтаж і монтаж покрівлі. В цьому приміщенні ми плануємо зробити центр позашкільної освіти з великим актовим залом, з тренажерними площадками, з доступом для людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми хочемо зробити отакий освітній центр. Центр, де були б і освітні, і дозвілля дітей. Тут ще плануються дитячі площадки отут перед школою, так, щоб молодь могла тут займатися цілий день на місці, щоб не треба було нікуди переходити.